На Дніпропетровщині затримали спритників, які збагачувалися на фальсифікованому тютюні для кальянів. Злочинне угруповання в умовах повної антисанітарії налагодило масштабне виготовлення та збут невідомого зілля із домішками гліцерину та ароматизаторів. Готову продукцію фасували в пластикові банки об'ємом 125 грамів, на які наносили емблеми вигаданої торгової марки. Реалізували небезпечну суміш через низку спеціалізованих сайтів у мережі інтернет за допомогою послуг компаній-перевізників, а також через торгові об'єкти на території обласного центру. До кінця слідства підозрювані перебуватимуть під домашнім арештом. Їм загрожує до 5 років тюрми. В результаті проведення обшуків було вилучено товарно-матеріальної продукції, готового товару, обладнання, а також автомобілів, що використовувалися для транспортування фальсифікованого тютюну на загальну суму майже 8 мільйонів гривень.